Основним завданням польової етнографічної практики є виявлення, опис та збереження джерел для дослідження виразності традиційної культури різноетнічного населення Закарпаття. Зібрані матеріали стають підставою для реконструкції традиційних обрядів різних етнокультурних груп, організації етнографічних виставок та музейних колекцій. Студенти отримують навички планування та ведення інтерв'ю, каталогізації знахідок, роботи з письмовими етнографічними джерелами, ведення польового щоденника, застосування технічних засобів запису та збереження інформації. Виїзна етнографічна практика на історичному факультеті була відновлена 4 роки тому. До того майже чверть століття її не проводили. Вважаю, що така справа дійсно потрібна, тим паче відходять поступово небуття старожили, які ще пам'ятають традиції, звичаї, обряди, ті історичні періоди, які пройшла наша закарпатська земля. В минулі роки студенти проходили практику на Ужгородщині та Рахівщині. Цьогоріч же вирушили на Виноградівщину. Цей регіон в порівнянні з тою ж Рахівщиною є менш дослідженим, а тому чимало матеріалу буде новим не лише для студентів, а й викладачів. Базою нашою є, живемо ми зараз у селі Онок у школі. За тиждень, майже півтора тижня, нами обстежено такі села вже безпосередньо сам Онок, село Боржавське. Невеличка група виїжджала у село Широке Виноградівського району. Майже три дні ми працювали у Великих Кам'ятах. Ну і сьогодні прибули у село Олешник. Студенти поділені на три підгрупи, і кожна має свою тематичну спрямованість – матеріальна і духовна культура, народна магія, медицина і демонологія та усна історія. Керівник групи, що займається усною історією, Павло Леньо, каже, що вони у своїй роботі орієнтуються на довгожителів, адже хто, як не вони, з власного досвіду розкажуть про зміни влади на Закарпатті, як жилося за різних режимів, про міжетнічні зв'язки та інше. Ми беремо, шукаємо найбільш древнього інформанта на даний момент. От, наприклад, в Олешнику 96-річний Юрій Юрійович нам зараз розказував. Шикарна пам'ять і розказує, він там середини 20-х фактично пам'ятає. Це є усно-історичні спогади. Не там переказ традицій, які там дід-баба передали, а те, що людина пережила своє, і вона оце нам передає. Чи не найцікавіші спогади місцевих жителів про радянську колективізацію та й той героїзований період загалом? Ну, наприклад, є свідчення, що дуже часто першими йшли в колгосп маргінальні групи населення, які отримували чималу владу і вміло нею користувалися. І після того отримували велику владу, іноді зброю, і вже знали, де хто, який куркуль так званий, да, от і в лапках. Відповідно, заставляли людей способами різними туди, в колгосп піти. Людина в полі працює, вони тим часом приїхали і в нього з газдівства вивезли все збіжжя. Там, да? Забрали коней, там, волів, там, забрали реманент. Іди в колгосп. Ну, в людини вже нічого не лишається засобів до існування. Відповідно, що йому треба робити? Лише в той колгосп йти. Зібрані матеріали стимулюватимуть перегляд офіційної історії, яка перейшла у спадок українській від радянської і часто, на жаль, є споплюжена псевдоісториками. Щодо дослідження матеріальної культури, то тут також чималі здобутки. Як зазначає керівник практики, невдовзі музеї поповняться чималою кількістю нових експонатів. Щодо самих студентів, то вони від експедиції просто в захваті. Все щось подарить, чи скатерку, чи брусятко. Вчора нам подарили пищик, яким розписували яйця, якому 80 років. Бо у всіх остальних оселях ми зустрічали, що пищик кожен рік робили новий, а це зберегли, що такі цікаві експонати, дуже цікава практика. Цікаво було дізнатися, як давно люди ткали. Ткали тут переважно із коноплі. Цікаво було, як її обробляли, все поетапно. Також досить цікаво щодо писанкарства. Цьогоріч до експедиції долучився й студент-іноземець, представник Варшавського університету, який досліджує домашні наливки, простіше кажучи, паленки. Все інтересно. То не тільки такі домашні вироб алкоголю, то є теж політика, то є також все, що тут прийшло із Угарії і з Росії теж. І тут всі на Закарпатті, то є так, так трошки інше. Можна попробувати. То є така хороша тема. Можна і дуже вкусна, і дуже теж. Можна теж написати у Калинку. До речі, як керівники практики, так і студенти наголошували на щирості і відкритості місцевого населення. Сподіваються, що наступного року з респондентами пощастить не менше.